Двоє військових на Донбасі отримали поранення. Російські окупанти за добу півсотні разів відкривали вогонь по опорних пунктах сил АТО. На Приморському напрямку ворог бив із мінометів по Широконому, Чермалику та Водяному. Подекуди на цьому напрямку бойовики гатили із БМП. На Луганському напрямку російські загарбники застосовували БТР. Так, на Донецькому напрямку бойовики вчора ввечері знову двічі били по наших позиціях біля Авдіївки з реактивних систем залпового вогню «Град». Випустивши понад десяток смертоносних реактивних снарядів, окупанти вкотре влучили і в житловий квартал, що розташований на південній околиці цього населеного пункту.